Депутати міськради вирішили, яка кількість людей буде в виконавчому комітеті. Після виснажливих перемовин з мером і закликів до конструктивної роботи вони проголосували за відповідне рішення. Як все було, дивіться далі в сюжеті. Нині депутати зібралися у міській раді для одного – повторно розглянути рішення про кількісний склад виконавчого комітету. Повернутися до цього питання народних обранців змусило неправильне речення у проєкті рішення, яке вніс і юридичний відділ міської ради, переконують депутати. Рішення змішали мотиваційну частину рішення з результативною частиною рішення. Ми з вами всі, хочу нагадати, розглядали пропозицію щодо кількісного складу виконавчого комітету. Жодне не сталося питання щодо його формування персонально. Тож депутати запропонували забрати мотиваційну складову з проєкту рішення і залишити лише слова про кількість 18 членів. Олексій Каспрук був проти, мотивуючи тим, що він наклав вето. А якщо його подолають, мер подасть у суд, і місто не матиме нового виконавчого комітету невідомо скільки. І зараз, закликаючи депутатів подолати це вето, нібито це нічого не означає, ми щось звідти видалимо, нічого ми звідти не можемо видалити. Якщо зараз є дві третини, я звертаюся до суду, питання виконавчого комітету у нас відкладається на невизначений термін. Що таке вето, юридичний відділ міськради пояснити не зміг. Насправді, аби накладати вето, потрібно скликати позачергову сесію, а не продовжувати стару. Мер цього не зробив, але таку ситуацію депутати змогли використати для конструктивного вирішення питання. Є зауваження міського голови, є наше рішення. Ми теж не очікували, що в рішенні буде дописана ота от мотиваційна частина. Є бажання мер, є наше бажання, є закон, який передбачає, що зауваження ставиться на голосування, і можна його прийняти. І повторно розглянути рішення з врахуванням зауважень. Що ми хочемо зробити? На те, аби пояснити мерові процедуру, яку пропонували депутати, у них пішло чимало часу. І все ж ситуацію вдалося повернути у конструктивне русло. Народні обранці повернулися до порядку денного, залишили позаду вето мера і проголосували за нове рішення про чітко визначений кількісний склад – 18 чоловік. А вже 28 січня депутати обиратимуть персональний склад виконавчого комітету. Олександр Докін, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.